А знаєте, я завжди казав, що смартфони від компанії Ulefone якісь особливі. Особливі в плані відношення до дрібниць, над чим інші бренди працюють неохоче. Так от, сьогодні я покажу вам Ulefone Power Armor X11 Pro, який за свої 100 з гаком доларів демонструє цей правильний підхід виробника. Так. Ulefone Power Armor X11 Pro – це дуже непоганий захищений смартфон, адже в ньому поєднали багато цікавих рішень. Зараз я більш детально хочу вам розказати, як ця модель веде себе в експлуатації, а також розкажу про плюси та мінуси, які я встиг помітити. Тому буде цікаво. Також підтримайте це відео коментарем, а також підпишіться на канал. А якщо ви хочете придбати смартфони, захищені вже в Україні, це можна зробити в моєму онлайн-магазині tvekday.com.ua. Посилання також буде в описі. Ви запитаєте, а де ж посилання на AliExpress? Воно також в описі, але на даний момент ціна смартфону там завелика, а всього лише 120 доларів за нього просили на старті продажів на початку листопада. Тому орієнтуватись треба саме на цю ціну. В Ulefone чомусь це так працює, не знаю, як з цими цінниками і боротись. Саме такий вигляд має Ulefone Power Armor X11 Pro в чохлі фірмовому. Він зроблений із пластика, є спеціальна прищепочка у нас, тобто можете придумати самі, куди його можна прикріпити. Але, звичайно, смартфон в такому вигляді буде досить громістким, тому давайте краще так. В смартфоні є датчик пропущених сповіщень, і він доволі яскравий. Товщина корпусу складає 19,3 мм, а вага цього девайсу 330 грамів. За рахунок того, що не тільки задня поверхня, але й бокова рамка також прорезинена, смартфон досить приємно сидить в руці. Його тяжко з неї випустити, тому я думаю, що в плані ергономіки вам цей смартфон точно зайде. В цьому смартфоні все продумано до дрібниць. Бокова панелька в нас прогумована, кнопки регулювання гучності та блокування мають шероховату структуру, а блок з камерами закритий виступаючими бортиками. Такі ж самі борти виступаючі є і над дисплеєм, що досить приємно. В смартфоні є 3,5 мм роз'єм для навушників. Заряджається він за допомогою Type-C роз'єму, також тут мікрофон, динамік і є зацеп для шнурочка. А ось так виглядає в спалах в смартфоні. І якщо бути відвертим, я розраховував на трошки яскравіше світло, але в цілому воно не гірше, ніж у більшості конкурентів. Так, і нагадую, що тут два слоти для сім-карт окремо від одного слоту для карти пам'яті, тобто тут слот на 3 роз'єми. Мені особисто ця модель досить сильно імпонує, тому що, незважаючи на досить простий процесор, тут є на що подивитись. Наприклад, є можливість слухати радіо без підключення гарнітури. Є можливість вставити картку пам'яті в окремий третій слот. А також цей смартфон показує досить непогані цифри по автономності. Якщо говорити про технічну сторону цього девайсу, то тут процесор Helio G25, який хоч і являється досить простим, але восьмиядерний, і, як показала практика, досить непогано він розходує заряд акумулятора, який, до речі, тут має ємність 8150 мАч. До речі, про приємне. Розряджається цей смартфон, дуже-дуже неохоче. Можливо, і за процесора, можливо, і через невеликий екран з HD+ роздільною здатністю. Одне скажу точно, при перегляді відео з YouTube цей смартфон розрядився за 16 годин. Це на максимальній яскравості, нагадую, дисплею. Якщо ви пам'ятаєте, я розповідав на розпакуванні, що комплектація цього смартфону досить простенька. Туди входить 10-ваттний зарядний пристрій. Це дуже-дуже мало для такого акумулятора. Так от, щоб зарядити цей смартфон з 20 до 99 майже відсотків, 98, знадобилось 3 години. Тобто в цілому ви можете розраховувати на цю цифру при заряджанні пристрою. Це немало, але ж смартфон бюджетний і швидкої зарядки тут, поки що не бачите. Також я вважаю великим плюсом те, що цей ліхтарик не дуже сильно садить акумулятор, тобто ним дійсно можна користуватися як таким хорошим, портативним, довгограючим ліхтарем. Щоб ви розуміли, що стосується тротлінгу, ось такий графік я зустрічав приблизно при 5-8, я вже не пам'ятаю просто точно, скільки було тестів, брехати не буду, але цей смартфон близько 4 годин я щось там з якимись там перервами тестував в цій програмі, щоб швидше його розрядити. І ось такий графік я бачив майже завжди, тобто смартфон в цілому не тротлить. В смартфоні також 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 постійної, і, як я вже казав, смартфони з такими процесорами, вони трошки підтуплюють. Якщо ви смартфоном користуєтесь довго, то підтуплювання будуть менші. Але якщо він у вас заблокований, полежить декілька годин, потім ви його візьмете, то не дивуйтеся, якщо у вас буде шторка меню опускатися як слайд-шоу. Це нормально, це у всіх смартфонів за такі гроші є. До речі, зі зв'язком у смартфону особливих проблем я не помітив, а зараз я хочу вам показати, як грає динамік цього смартфону. Зразу скажу, що він дуже дзвінкий, але басу в нього просто немає.
Якщо ж ви хочете подивитись, як процесор Helio G25 поводить себе в грі Asphalt 9, то дивіться прямо зараз. Поводить, до речі, досить адекватно. Це мінімальне налаштування графіки, але грати можна. Невеличкі фрізи у вас 100% будуть, але вони не є критичними. Щодо дисплею, в мене лише одна думка. Він хороший, і він вартує своїх грошей на 100%. Так, лише 60 Гц, але передача кольору та максимальна яскравість тут на дійсно високому рівні. Смартфон отримав дисплей діагоналю 5,45 дюймів, і роздільна здатність у нього 1440 на 720 пікселів. Саме завдяки тому, що маємо таку невелику діагональ, така роздільна здатність непогано впливає на зглаженість картинки, дивіться самі. Якщо навіть під максимальним збільшенням подивитись, я думаю, навряд чи ви знайдете якісь гострі кути. Чим мене вразив дисплей, так це його можливістю налаштування. Дивіться зараз на картинку, запам'ятайте її такою, якою вона є. А тепер заходимо в налаштування, в пункт «Екран», і в самому низу у нас є режим кольорів. Якщо ми поставимо режим «Жвавий», тобто максимально насичений, тепер у нас картинка взагалі наче така, що як наче це AMOLED-матриця. Ну дійсно, навіть аж не трошки неприємно дивитися, але є люди, кому це дійсно подобається, і для вас, я думаю, це стане знахідкою. В будь-якому випадку, ця модель має дуже чудові кути огляду, дивіться самі. IPS-матриця робить свою справу. Це бюджетний смартфон, але це Юліфон, тому тут з цим все максимально коректно, дисплей досить приємний. А от щодо мультитачу, то маємо всього лише розпізнавання 5 дотиків. Хоча, якщо зрівнювати з деякими конкурентами, не буду казати від яких фірм, де розпізнається 10 дотиків, то цей дисплей все одно буде більш чутливіший. В цілому можу сказати, що дисплей мене задовольняє, як в практично будь-якому Юліфоні. Я не хочу нахвалювати цю фірму, але, друзі, по суті так воно і є. Як показує практика і роки використання самих різних захищених смартфонів, Юліфон дійсно роблять чомусь одні з кращих дисплеїв. Камера в Юліфон Power Armor X11 Pro дуже цікава. Я взагалі не очікував того, що вона знімає, ну, мабуть, краще за всіх бюджетних конкурентів. А те, як цей смартфон пише звук, це просто щось із чимось. Такого навіть деякі флагмани не можуть. Правда, звук, звичайно ж, пишеться тільки в моно. Акцентувати увагу саме на камері і меню камери я багато не буду, як завжди. Я хочу показати вам реальні приклади того, як цей смартфон знімає. Давайте коротко пробіжимося по всім пунктам меню. Основна камера у нас має роздільну здатність 16 мегапікселів, і її дійсно вистачає. Передача кольору непогана, трошки місцями пересвічують фотографії, але в цілому піде. Відео можна знімати в роздільній здатності Full HD, стабілізації немає, є нічна зйомка у нас, але це не інфрачервона зйомка, а просто нічна зйомка, де програмно витягується якість. Є портретний режим, є режим додатковий, але портретний режим, до речі, тут працює, ну, як на бюджетному смартфоні. Коли буде приклад боке, то ви побачите, принаймні це стосується фронтальної камери, тому що на фронталці тут також є режим портрет. І це досить приємно, знову ж таки, бачити в бюджетному смартфоні. Зараз ми з вами подивимось приклади того, як знімає цей смартфон, фото та відео. Обов'язково зверніть увагу на якість запису звуку. Так, вона моно, але зверніть увагу, як голосно та чітко звук записується. На захищених смартфонах я таке бачу, ну, дуже рідко. Ну і як знімає відео Юліфон Power Armor X11 Pro. Зараз і перевіримо. Так. Ну, давайте пройдемося. Стабілізації тут немає, тому не думаю, що щось у нас буде цікаве по проходці, але... Що ж, це був огляд захищеного смартфону Юліфон Power Armor X11 Pro. Надіюсь, він вам також сподобався, як і мені. Так, бюджетний. Так, місцями підтуплює, як і більшість його конкурентів. Але ж, він дає хорошу автономність і безліч цікавих фішок. Ви знаєте, що вечорами зараз часто вимикають світло, та й не тільки вечорами. Тому саме в такі моменти подібні смартфони з великими акумуляторами наразі стали дуже актуальними. І ця модель з функцією ліхтарика довгограючого справляється досить круто. Зараз до мене прямує безліч цікавих новинок, тому, друзі, закликаю підписатися вас на цей канал. Контенту буде багато і багато новинок, тож підтримайте цей канал. Всім удачі і бувайте!